17 вересня, в день спомену святого Зигмунта Шенцного-Фелінського, у теологічному інституті в Брюховичах відбулася інаугурація нового академічного року. Євхаристію в академічному храмі очолив єпископ Віталій Скомаровський, ординарій Луцької діецезії. Духовні і світські особи, які виявили бажання здобувати знання в рамках навчального курсу теологічного інституту святого Йосифа Більчевського, склали присягу та отримали індекси, які їм вручив особисто отець доктор габілітований Мирослав Сіташ із Люблінського католицького університету. Після обіду в рамках інавгураційних заходів в теологічному інституті святого Йосифа Більчевського відбувся симпозіум, де центральною темою доповідей був хрест нашого Спасителя.